Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. Не перетинати червоних ліній під час переговорів у нормандському форматі. З такою вимогою до президента звернулися тернополяни. Акцію провели під будівлею Тернопільської облдержадміністрації. За словами співорганізатора акції, члена руху «Захисти Україну» Дмитра Гайдуцького, на неї прийшли близько 100 осіб. За словами начальника Нацполіції області Михайла Білецького, в акції взяли участь понад 50 людей. Навіщо під будівлю облдержадміністрації прийшли тернополяни та представники громадських організацій «Сокіл», «Схід та Захід єдині», спілка учасників АТО Галичини, руху «Захисти Україну», а також політичних партій «Європейська солідарність», «Українська Галицька партія» та «Свободи». Друзі, дякуємо, що ви завітали на підтримку мирної акції. Слава Україні! Співорганізатор акції Дмитро Гайдуцький каже, вийшли на віче, щоб закликати президента України Володимира Зеленського не підписувати документів, які можуть порушити унітарність держави під час переговорів у нормандському форматі. Ніяких підписів під якимись домовленостями про здачу території, ніяких підписів під домовленостями про якусь там амністію бойовиків і так далі. Тобто про це не може бути навіть мови. Акція мирна, акція покликана на те, щоб просто показати президенту та його гілці владі, що ми є, ми не сидимо вдома в комп'ютерах, не граємося в войнушки, як дехто. Ми просто ті свідомі громадяни, які готові захищати, боронити цю державу. На акцію прийшов колишній політв'язень, 88-річний тернополянин Ігор Олещук. Росія сам то є терористична держава, яка підтримувала всі терористичні уряди, тому що Україна знаходиться в дуже складному ситуації. Бо якщо в 16-му році то проти Путіна виступало троє, то зараз і Франція заігрує з ними, і Америка хоче торгувати. Ситуація дуже складна. І я думаю, що наш президент він вже дуже багато збирався, і Рада національної оборони, і були різні пікети. Він повинен зрозуміти, що червоних ліній української незалежності не можна переходити. Серед учасників акції – волонтер Василь Конько. У мене багато друзів, і багато друзів, з котрими я служив, багато друзів, котрі загинули на Майдані, котрі пішли на Схід нас захищати, розумієте, загинули там, на Сході України, розумієте. Просто немає ніякого морального права відступити, розумієте. Я бачу, як живуть зараз діти загиблих, полонених, покалічених. Їм треба опікуватися, треба займатися, розумієте. Це мене бентежить, це мене турбує, розумієте. Я хочу, щоб дійсно молодь України, особливо діточки, котрі зараз, щоб жили в самостійній, в єдиній Україні. Ветерани російсько-української війни, представники громадських організацій та політичних партій звернулися до президента України. Нам не потрібен мир любою ціною. Нам потрібен мир на тих умовах, які вигідні українській нації, а саме встановлення контролю над нашим кордоном, встановлення української влади на Донбасі. І саме головне, що ми забули про Крим. Куди подівся Крим з контексту нашої влади? Крим український, Донбас український. Не можна домовлятись по газу, не можна домовлятись по євроатлантичній інтеграції, не можна домовлятись по інших базових речах, які є сьогодні важливі для України. Ми, як українські націоналісти, ветерани і учасники бойових дій, будемо діяти всіма можливими методами для того, щоб запобігти цьому. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Зазначу, зараз у Парижі триває зустріч лідерів чотирьох держав в нормандському форматі. Вона розпочалася о 16-й годині. Це зустріч президентів України, Франції, Росії та Німеччини. Метою переговорів у нормандському форматі є врегулювання конфлікту на Донбасі. О 16-й годині в Тернополі відновили теплопостачання у будинках, де прорвало тепломережі. Це 5 житлових будинків, що на вулиці Оболоня 11 і 19, Стадникової 1, 17 і 20, а також гуртожитки на вулиці Живова 1, 3 і 5 і дитячий садочок номер 22. Тепла у людей не було з 12-ї години. За словами старшого майстра котельні на вулиці Живова 12 Володимира Чофая, ремонтували мережу близько 7 годин. Детальніше про це у сюжеті Анжели Шови. Аварійна бригада на Оболоні 11 працювала з 9 години ранку. Зараз працює на даний час бригада сварщиків,
то є електросварщик і різальник, три слюсарі-скотельні. Приїхав екскаватор, розкопали, краном підняли плиту, і зараз на даний момент ми ліквідовуємо цей порив. Можлива причина – зношеність труб, і зразу буде відновлене постачання тепла по всіх будинках. Аварія сталася в будинку, тепло у нас поки. Відчора ще тепло тримає. Перший раз за 30 років це перший раз цей ремонт робить. Пора міняти вже другі труби. Ще один прорив тепломережі стався сьогодні на вулиці Лесі Українки, 31. Начальник відділу «Тернопільміськтеплокомуненерго» Михайло Горбань розповів, як виявили аварію. У нас є графік обходу теплової мережі, і при обході теплової мережі була виявлена вода в теплових камерах. Так як наша вода має малу твердість, взяли воду на аналіз і було виявлено, що наш десь трісла наша порив теплової мережі. І один порив стався теплової мережі біля житлового будинку по вулиці Лесі Українки, 31. І пів дев'ятої ми перекрили масив Лесі Українки, тобто житлові будинки Лесі Українки, 31, 37, 39, 17 школа і Протасевича 10А. Не було теплоносія і не було подачі тепла в дані будинки. Тобто з пів дев'ятої до пів 12 до 11:30 не було подачі теплоносія. В 11:30 ми відновили подачу теплоносія до даних будинків. За словами Михайла Горбаня, з початку опалювального сезону у Тернополі було близько 7 проривів тепломереж. Він назвав причини. У нас не проводилися капітальний ремонт теплової мережі. Наша теплова мережа є морально застаріла. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами головного інженера «Тернопільміськтеплокомуненерго» Мирослава Горбанюка, скільки коштів витратили на ремонт тепломереж, ще не підрахували, каже, вартість робіт назвуть у п'ятницю. Сьогодні тернопільські правоохоронці вирушили у службове відрядження на схід України. За словами начальника Нацполіції області Олександра Богомола, це поліцейські з різних підрозділів у зоні проведення операції об'єднаних сил. Вони підтримуватимуть безпеку у місті дислокації і на блокпостах. У відрядження поліцейських проведжали колеги, рідні і друзі. І разом зі священниками помолилися за здоров'я бійців та безпечне повернення додому. Вперше на схід вирушив патрульний поліцейський Юрій Залеський. Настрій позитивний, налаштований на виконання своїх безпосередніх функціональних обов'язків. До того, як будемо висуватися, проводилося з нами навчання з приводу дотримання заходів безпеки з поводженням з вогнепальною зброєю, несення служби в цілому, ну і налаштування на гідне несення служби. В зоні проведення операції об'єднаних сил тернопільські правоохоронці пробудуть 2 місяці, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Тернопільська художниця Зоряна Олендер провела майстер-клас з написання картин для пансіонерів. На фото ви бачите, як це відбувалося. 15 учасників Тернопільського центру соцобслуговування населення, яким від 60 років, вчилися малювати натюрморт акриловими фарбами, повідомила художниця Зоряна Олендер. За її словами, такий майстер-клас для пенсіонерів вона провела вперше. Зоряна Олендер – тернопільська художниця, їй 44 роки, малювати почала 4 роки тому. 6 листопада у Тернополі вона презентувала свою першу виставку під назвою «Смак життя». Під час неї в експозиції представила 39 картин. І на цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.